Товар на 1,5 мільйона гривень. 44-річний українець намагався нелегально ввести на територію нашої країни 52 тисячі пачок цигарок без марок акцизного податку України. Як зазначили в Держприкордонній службі, на ділянці Подільського прикордонного загону затримали два мікроавтобуси. В салоні одного з них марки Mercedes-Benz Sprinter виявили 104 ящики, заповнені іноземними сигаретами Ашима без супровідних документів. Повідомляється, що транспорт рухався з Молдови. За результатами проведення перевірочних заходів, прикордонники півдня встановили, що вищезазначені тютюнові вироби цього ж дня незаконно перемістили через державний кордон України. Попередня сума оцінки становить близько 1,5 мільйона гривень. Наразі тривають невідкладні слідчі дії.